Учасники мітингу на підтримку президента залишили Маріїнський парк і згорнули наметове містечко. Організатори акції заявляють, припинили протестувати на вимогу свого керівництва, аби люди могли зустріти Новий рік у сімейному колі. Але за першої нагоди зможуть сюди повернутися. Нині в Маріїнському парку лише один намет і за 20 людей та коменданти містечка. На території парку складені дерев'яні піддони, які обіцяють прибрати. А поки на Конституційній площі працюють комунальники. Кажуть, що мітингарі залишили по собі багато сміття та поламані лавки. Вони подивіться, яка соляра, весь граніт заляли. Оце жах, саме страшніше. Лавки поломані, ліхтарики поломані. Вон з клумби в граніти повиламували. Так, пройдіться, подивитися. В общем, це страшний жах. Ми поубираємо от це все, ну, оставимо після себе порядок. Ну, ні більше, ні менше. А якщо треба буде опять вийти в підтримку президента, ми завжди вийдемо, без проблем. А так ми їдемо домой з сім'ями, Новий год, ну, нормальні люди їдуть домой.